Остап Семерак, міністр екології та природних ресурсів України, вже з нами на скайп-зв'язку. Я вас вітаю, пане міністре. Доброго вечора. Декілька питань, дуже короткі, знаю, що у вас мало часу. Чи можна було уникнути цієї трагедії, на вашу думку? Очевидно, що можна було уникнути цієї трагедії, але це вимагало належної роботи тих людей, посадових осіб та суб'єктів господарювання, які повинні були дотримуватися чинного законодавства, в тому числі частини екологічного законодавства. Але це ж малося якось контролюватися до того часу. Держекоінспекції, я не знаю. Дивіться, давайте ми розкладемо, щоб ми розуміли долю відповідальності кожного, хто несе в цій справі і зрештою взагалі в поводженнях з твердими побутовими відходами. Тому що на території України є величезна кількість легальних, нелегальних, напівлегальних сховищ. І якщо ви запитаєтеся когось з чиновників в Україні, яка кількість тих звалищ, боюсь, що вам ніхто не дасть відповіді. І коли ми говоримо про Львівське звалище, це є територія, яка, скажімо так, оперувалася, чи там здійснювало діяльність комунальне підприємство. Держава здійснює контроль і регулює діяльність таких підприємств, і міністерство, яке відповідає за формування державної політики з поводженням з твердими побутовими відходами, яке затверджує регламенти роботи таких підприємств, є Міністерство регіональної політики та будівництва і житлово-комунального господарства. Але це міністерство лише формує політику. Міністерство екології та природних ресурсів відповідальне за формування екологічної політики і безпеки, і проведення контрольних робіт щодо безпеки діяльності, в тому числі такого комунального підприємства. Хотів би сказати, що впродовж останніх 3 років Державна екологічна інспекція, яку я не буду захищати і не буду виправдовувати її роботу, бо ви знаєте, що впродовж останнього місяця, що я працюю міністром, я нещимно критикую екологічну інспекцію і вважаю, що ми повинні її трансформувати в інший орган, і саме над цим я зараз працюю. Але тим не менше, впродовж останніх 3 років Державна екологічна інспекція не мала можливості потрапити на цей об'єкт. Державна екологічна інспекція в судовому порядку виборювала право здійснити перевірку цього звалища, і для цього потребувалося 3 роки для того, щоб пройти всі судові перевірки. Але там створена комісія на рівні області, вона буде перевіряти відповідні законом дій будь-якого чиновника, який відповідає за роботу цього звалища, цього підприємства. Час розставить міру відповідальності кожної особи. Але для мене, як для міністра екології, ця подія була поштовхом для того, щоб я запропонував Кабінету міністрів сьогодні прийняти рішення щодо перевірки і інвентаризації всіх легальних, напівлегальних чи легальних сховищ, звалищ. І я сподіваюся, що впродовж наступних 2 місяців ми будемо мати перелік таких об'єктів і відповідність, ну, чи оцінку відповідності їхньої діяльності чинному законодавству. А хто буде цю перевірку проводити? Я погано чую, повторіть, будь ласка. Хто буде проводити цю перевірку? В межах своїх компетенцій будуть проводити декілька урядових установ. Міністерство природи та Державна екологічна інспекція буде здійснювати цю перевірку згідно доручення, яке Кабінет міністрів сьогодні підтримав, дотримання чинного екологічного законодавства. Обласні адміністрації і органи місцевого самоврядування повинні здійснити
таку інвентаризацію в межах своїх компетенцій на своїх територіях і поінформувати Міністерство регіонального розвитку і житлово-комунального господарства і Міністерство природи. І ми повинні будемо доповісти Кабінету міністрів, впродовж наступних 2 місяців зведено таблицю по всіх областях, відповідність санітарним нормам, відповідність санітарній очистці цих територій, відповідності завантаженості сміттєзвалищ, безпеки і таке інше. Лише після того... Я погано чую. Я кажу, так, пане Остапе, якщо не відповідатимуть цим нормам, що буде тоді з цими підприємствами? Ну, давайте будемо чесними один перед одним, і ми будемо розуміти, я вже сьогодні розумію, що очевидно левова частка цих підприємств буде за межами норм і стандартів. Але я хочу сказати, що займати позицію Страуса, який голову і не вирішує ті проблеми, які очевидні, не призведе до покращення ситуації в майбутньому. І ми повинні чесно те, що і вивчити, яка є реальна ситуація, і після цього вживати заходів. Тому що дуже часто ми зустрічаємо чиновників, які прийшли на свої посади для того, щоб пересидіти чи отримати інше призначення і не нести відповідальності. Час не вимагає інших підходів. Тому, відповідаючи на ваше запитання, я розумію, що ситуація чи висновок буде такий склад, від якого нам треба буде відштовхуватися і робити термінові кроки щодо питання поводження з твердими побутовими відходами. На жаль, від вирішення цієї проблеми усуваються органи місцевого самоврядування, а це є послуга житлово-комунального господарства місцевих органів самоврядування, які вони надають. І зрештою ми з вами, як користувачі таких послуг, платимо за видалення з міст чи з інших населенців сміття. І ми платимо за його утилізацію. Тут виникатиме запитання, а хто виконує ці послуги, хто витрачає ці кошти, які ми з вами платимо за цих робіт. Це потрібно все перевірити. Насправді ця послуга є платна і за неї хтось повинен відповідати. Моя компетенція, компетенція екологічного співтовариства чи спільноти зводиться до того, щоб наші подальші кроки відповідали стандартам збереження природного навколишнього середовища, щоб ці поводження з цими твердими побутовими відходами, які оперують комунальні підприємства, і відповідали стандартам безпечного екологічного співіснування. Пане Остапе, останнє питання коротке. Які екологічні наслідки матиме конкретно ця катастрофа під Львовом? 30 числа на території Грибовського звалища почала в кінці кінців працювати комісія екологічної інспекції. І здійснюються виміри на території і навколо, як води, так і повітря. І ситуація на... На жаль, немає вже зв'язку із Остапом. Повертається. Так, хтось набирав, мабуть, його по телефону, в цей час тому зірвався скайп. Так, пане Остапе. Так. Можете продовжувати. Так. Ми чуємо, так? Так, тепер є зв'язок, так. Тому ситуація, на жаль, міняється, і ми кінцевої відповіді не маємо, але на кінець-то, через 3 роки, екологічна інспекція отримала можливість почати легальну перевірку цієї території. І я перебуваю на постійному зв'язку з головою Львівської обласної адміністрації Олегом Михайловичем Синюткою, який очолює там роботи і з порятункові операцію. І від нього я маю важливу інформацію, яка спростовує багато слухів про те, що
гудроно-місні маси не прорвали, скажімо, місце своєї локації, вони не потікли в води, які є навколо, чи водойми, які є навколо. Це є важливо. І зараз обласна влада Львівщини робить все можливе для того, щоб ця перепонна гребля, яка там стримує ці маси, витримала конструктивно. І я думаю, що це їм вдасться, тому я би хотів, щоб ми трошечки заспокоїли людей, бо насправді це настільки важливе і вразливе питання для львів'ян і, зрештою, для всієї України, бо кожен з нас переживає за те середовище, в якому ми живемо, чим ми дихаємо, яку воду ми п'ємо. І це наше спільне завдання – зберегти це середовище дружним і приємним для життя. Це наше спільне завдання – зберегти це середовище дружним і приємним для життя. Це наше спільне завдання – зберегти це середовище дружним і приємним для життя. Це наше спільне завдання – зберегти це середовище дружним і приємним для життя. Дякую вам. Остап Семерак, міністр екології та природних ресурсів України. 1,5 кілометра сміття. Одна з лісових алей біля Львова перетворилася на треш-інсталяцію. Просто на гілках дерев, порожні пластикові пляшки, поліетиленові пакети, пачки з-під цигарок, обгортки від їжі. Хто це зробив і навіщо – невідомо. Людина, яка гуляла з собакою, зняла стежку на відео і виклала у мережу. Під відео напис, який свідчить, що найпевніше автор інсталяції хотів привернути увагу людей до засміченості лісу, адже коли сміття лежало на землі, його ніхто не помічав. Цією лісовою алеєю гуляють місцеві жителі, тут вигулюють собак, велосипедисти використовують її як спортивну.